Вітаю всіх, хто у цей час дивиться телеканал «Житомир». В ефірі програма «Чорнобильський вектор». І сьогодні свій погляд на деякі чорнобильські проблеми нам розкриє народний депутат України Микола Рудченко. І я впевнена, що це буде не лише позиція народного обранця, але й людини. Микола Миколайович, вітаю вас у нашій студії. Ви не випадково запрошені на цей проект. Чому? Тому що ви уродженець Манського району, так, селище Чоповичі, і, власне, цими проблемами переймаєте все своє свідоме життя з тих пір, як взагалі виникла проблема Чорнобильської аварії і її наслідків. Так. Дякую, Вікторія. Шановні телеглядачі, Чорнобильська проблема ще буде точити нас досить довго, адже це проблема вирішення не одного дня, але хотів би повернутися до істоків, до самого будівництва Чорнобильської атомної електростанції. Спочатку, напевно, було заплановано, що ми неправильно розмістили атомну електростанцію у гірлі річки Дніпро, яка водою питає пів України, подає в Чорне море. І, напевно, хто-то хотів прозвітувати перед Москвою на той час, що знайшли гарне місце, тому що потрібно багато води, і розмістили на нашому Поліссі золотому атомну електростанцію. Ну і що говорити до аварії, ми вже 26 років від того дня нас відділяють, практично мало що змінилося. І на сьогоднішній день, будемо відверті, люди ще не знають точно, що приносить малі дози радіації, що приносить радіація, але ми це відчуваємо на своєму здоров'ї, на здоров'ї дітей, наших близьких і рідних. Тому чорнобильська тематика – це є широке поле для того, щоб науковці, перш за все, дали відповідь на те, що сьогодні можна вживати, що не можна і що робити, щоб була комплексна програма. Вона як будто би є, але ми її сьогодні не відчуваємо. Ми повернемося до комплексної програми. А давайте від загального до окремого. Скажіть, з якими питаннями ваші виборці звертаються до вас? З питаннями, пов'язаними саме з наслідками Чорнобильської катастрофи? Коли я був керівником секретаріату у Верховній Раді Комітету з питань Чорнобиля, ми прийняли досить хороше законодавство, яке забезпечувало і лікування, і захист людей, харчування, виплати компенсацій, тому що говорить пільги, які пільги, компенсації. І от на сьогоднішній день, коли я буваю, а буваю я часто у районах, які постраждали внаслідок аварії на ЧАЕС, я приймаю людей. Щопонеділка у приймальні досить багато звернень є, навіть таких елементарних. Люди 10-15 років назад із другої, третьої зони, де їх відселяли, здали своє житло. По сьогоднішній день ні компенсації немає і не отримали житла. Хоча це не така-то велика кількість. І як наступає річниця Чорнобиля, всі обіцяють, що це все зробиться, сьогодні це питання тягнеться. Досить багато нарікань. Раніше працювали більш-менш нормально чорнобильські аптеки. Сьогодні вони працюють і практично на 10-15% отоварюються рецепти по чорнобильських питаннях. Дуже багато проблемних питань в оздоровленні є. Ну, не вистачає путівок. Я думаю, що ці люди мають повне право, і хай ніхто не обіжається, хто живе в чистих зонах, щоб цих людей ми лікували. І особливо прикро те, що коли люди йдуть у лікарню, ну, добре, що в Житомирській області працює ще лікарняна каса. А так, практично все треба нести з собою. Сьогодні захворювання раку, щитовидної залози і тому подібне досить поширено у нас, і особливо у дітей. Микола Миколайович, щодо першої групи питань, ви назвали так, це виплата компенсацій. Все ж таки, мабуть, це питання бюджету. І які, на вашу думку, питання можна вирішити на місцевому рівні, а які все ж таки загальнодержавні?
Ну, ви пам'ятаєте, що уряд прийняв постанову з тим, щоб перевірити, скільки в нас є дійсних чорнобильців. Ну, нема де гріха таїти. За півроку із 3 мільйонів стало 2 мільйони 300. Кожен із керівників на той час то мав доступ, хоч один раз з'їздив у Чорнобиль, він вже ліквідатор. А той, хто там жив, то дійсно ліквідовував цю аварію страшенну, масштабну, той і не був чорнобильцем. Тому... Микола Миколаївич, пробачте, а ви маєте статус постраждалого? Ні. Мені совість не дозволила стати чорнобильцем, адже я був головою колгоспу, у мене була друга-третя зона, був керівником району, губернатором. Я думаю, я собі міг би зробити так, як інші. Але я цього не зробив, тому що я постійно переживав, болівав і стараюся, де це можна, на тих посадах, на яких я працював, щоб, бодай, якось зарадити тим людям, хто постраждав внаслідок Чорнобильської катастрофи. І перш за все, ви говорите правильно, ми сьогодні знаходимо кошти на Євро-2012, ми знаходимо кошти на газифікацію і тому подібне. А цих 2 мільйона нещасних людей, сьогодні я думаю, що якраз зараз відпрацьовується проєкт бюджету на 2014 рік, ми зробимо все, в тому числі я, щоб ті проблемні питання, які стосуються забезпечення бюджетних коштів для території, вони були виконані. Тому що ми проводимо кожен рік перед трагедією, перед 26 квітня проводимо якісь семінари, наради в області, проводимо слухання у Верховній Раді, але все воно лишалося на папірі. Микола Миколаївич, до речі, про слухання. Ось і напередодні цієї річниці проводилися слухання і звучала, скажімо так, під знаком оклику тема зняття зон забруднення, так? От ваш погляд на цю проблему? Я був категорично противником того, щоб знімати третю, четверту зону. Сьогодні ніхто ще із вчених не довів саму суть впливу малих доз радіації. Угу. Тому це сьогодні є передчасно, це робити не можна. І з тієї причини, що це не досить такі великі кошти для четвертої і третьої зони, але люди там залишилися, живуть і проживають. Тому я переконаний, оскільки я буду в парламенті, це питання, воно піднімається щороку, але воно реалізовано не буде. І щодо слухань, хочу сказати, що вперше я був на цих слуханнях, був губернатор Сергій Миколаївич, виступав, і вперше було занотовано і взято до виконання, щоб всі пропозиції, які були внесені, вони перейдуть через державний бюджет. І сьогодні не багато потрібно. Я думаю, що це мільярдів півтора-два потрібно, щоб закінчити ті нагальні проблеми, які є і переселення, і відселення, і квартири, і оздоровлення, і харчування дітей. Це все ж воно є. І особливо забезпечення ліками, лікування. Я переконаний, що у бюджеті 2013 року знайдуться такі кошти. І нарешті ми з вами будемо зустрічатися і будемо говорити, люди, шановні, дорогі наші земляки, хто проживає в четвертій, третій зоні, і безумовно перший, другий, і ліквідатори, і інваліди будуть отримувати все те, що передбачено чорнобильським законодавством. А чорнобильське законодавство, воно виписано прекрасно. Просто треба дотримуватися його виконання, і ніяких нарікань нікого не буде. Микола Миколаївичу, щодо, скажімо так, медичного забезпечення. Ви знаєте, що левова частка і бюджету держави, і обласного, до речі, бюджету направляється на поліпшення умов, так, в районних лікарнях, в обласній лікарні. І напередодні виборів, крім того, велика кількість депутатів намагаються якось допомогти лікарням, так. Я не кажу про вас, бо ви це робите постійно. І привозять якесь обладнання. Так, часто так буває, навіть як ось в Малинській районній лікарні сталося, привезли обладнання, так, новий апарат для того, щоб робити рентгенограму, так, а до нього немає, скажімо так, паперу, так, спеціального. Реактив, ну, і таке так, інше. Так, ну, да. Це інша тема, але все ж таки, що на вашу думку, в системі охорони здоров'я потрібно змінити, щоб чорнобильці отримували достойне медичне обслуговування? У нас у цілому в Конституції прописано, що медичне забезпечення всіх громадян є безкоштовним. А тим паче чорнобильців це дійсно так. Але на яву це зовсім воно все виглядить по-іншому. Те, що робиться у нас у Житомирській області, треба дати належне владі. Вона робить все для того, щоб кошти, які є
від перевиконання бюджету направлялися якраз на медицину. І ці кошти направляються. Ось зараз буде сесія 12 мільйонів, з яких практично 90% це йде на медицину. І це постійно. Тому що ми розуміємо, що ми повинні сьогодні думати про майбутнє нашої нації. І потрібно надавати кваліфіковані допомогу у питання лікування. У нас одне з проблем є, це сьогодні у нас немає лікарні онкології, і щоб ми надавали допомогу людям, які постраждали внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС. Тому я зробив депутатський запит, і я переконаний, що ближчим часом розпочнеться будівництво такого центру, який зможе надавати громадянам, які постраждали внаслідок аварії на ЧАЕС. Це буде центр по наданню допомоги. І це питання здвинеться з мертвої точки, тому що сьогодні безумовно, тої допомоги, яка б хотілося, би вона мало надається. Так, да, в Києві створені радіаційні центри, прекрасні. Вони і в Житомирі, да, до але, речі, але не, то, не на тому рівні. На тому рівні. Ну, в Києві вже це дійсно є, але хотілося б область, яка найбільше постраждала серед усіх областей, мала такий центр, тим паче, що в нас є гарні фахівці у цьому напрямку. І далеко не їхати, все це робити в нас на місці. Ми сьогодні говоримо про те, що відбиток Чорнобильської катастрофи наклала не лише на те покоління, яке бачило її, так, було свідком її, а й на прийдешні покоління, на молоде покоління, на дітей, на тих, що будуть дітей. І їх оздоровлення має бути на першому місці, так? Ну, сьогодні велика кількість дітей оздоровлюється за рахунок держави, ще якась частина за рахунок, скажімо так, коштів меценатів. Але, можливо, тут треба підхід якийсь більш раціональний застосувати. Як, на вашу думку, ось ця система повинна працювати, оздоровлення молоді? Можливо, це якась система обстежень повинна бути, а тоді оздоровлення. Як ви бачите цю проблему? Ну, повернемося до тих часів, коли і ми у школі оздоровлювалися, коли не було Чорнобиля, і як би не було, молода дитина розвивається, і немає у нас таких дітей, щоб не було якихось вад. Тому я рахую, що незалежно від того, постраждала дитина, не постраждала дитина, всі діти у літні канікули повинні бути оздоровлюватися. І не тільки за рахунок державних коштів, а за кошти місцевих бюджетів, обласного бюджету. Але є сьогодні перепони, бюджетний кодекс, де що не дозволяє це робити, і якраз знову ж таки у бюджеті ми хочемо внести деякі зміни, щоб можна було використовувати кошти місцевих бюджетів, кошти меценатів для того, щоб оздоровлювати дітей. Але сьогодні така сама система, процедура надання коштів меценатам – це ходіння по муках. І я думаю, що ми його ближчим часом знімемо, і всі діти 100% повинні оздоровлюватися. Я розумію, що сьогодні в Артеку не всі можуть побувати, але у нас є прекрасні оздоровлені центри і на Житомирщині. От взяти Андрушівка, взяти у Чуднівському районі, Лісний берег, і в Житомирі це зараз якраз міська рада відкрила в Левкові прекрасний оздоровлювальний центр. Це треба робити для всіх дітей. І якраз під час оздоровлення дітей, там треба робити діагностику, там треба, щоб були створені умови під час відпочинку дітей, щоб за місяць можна було все визначити. Тому що коли приводить мама дитину на обстеження або виїжджає машина у район і за один день з одним апаратом щось зробити, це просто неможливо. Тому треба ці центри оздоровчі дати бюджетні кошти, зробити там медицину, яка б могла дійсно під час і оздоровити, і знати, що з цією дитиною робити. Де на слідуючий раз її направляти? Туди, де є відповідне лікування чи інше. І от таким чином я переконаний, тим паче, що воно вже сьогодні це в нас налаштовується. Якщо ще 2-3 роки назад у нас 30% дітей оздоровлювалося в цілому, то зараз десь до половини дітей вже оздоровлюється. Тобто динаміка є нормальна, і я переконаний, що і я особисто, і наша команда у Верховній Раді на чолі з Володимиром Михайловичем, ми будемо робити все, щоб кошти на оздоровлення
і питання чорнобильської тематики, вони 100% закривалися. Тому що люди невідні, це винні ті керівники, які свій час так безглуздо посадили атомну електростанцію серед України, на річках, де люди проживають. Тому треба сьогодні брати на себе відповідальність і виконувати все те, що треба, що належить виконати по законодавству. Микола Миколаївич, ви, окрім того, що народний депутат, гарний чоловік, ви ще й батько і дідусь. І кому, як не вам, знати, що здорове харчування дуже важливо для того, щоб дитина росла здоровою, так? І регулярне харчування. Ось, до речі, харчування в школах зон забруднення, так? В школах, дитсадочках. Ви знаєте, що тендерна система іноді часто заважає проведенню, скажімо так, нормальної системи харчування. От що депутатський, і, до речі, депутатський корпус Верховної Ради про цю проблему знає. І все ж таки з року в рік ця тендерна система перекочовує і продовжує діяти. От що ви про це скажете? Два роки тому назад, 3 квітня, у Коростені відбувалася нарада якраз по харчуванню, і до Дня Чорнобиля, і до мене звернулися керівники районів, що було Церківський воєнторг, не розраховується, дітей кормить погано, і це в Овручі, в Коростені, в Народичах, всіх. Да. Я звернувся один раз до уряду, не допомогло, потім звернувся до Служби безпеки України, до Міністерства внутрішніх справ, звернувся до прокуратури генеральної. І повірте, були мені і угрози, що тільки не було, але на протязі 3 місяців знайшли цей воєнторг, відкрили уголовну справу, кримінальну справу відкрили. І на сьогоднішній день я хочу сказати, що якраз і в законодавстві, і у питаннях тендерної закупівлі вирішено досить багато. Безумовно, не 100%, але більш-менш вирішена ця проблема. Немає заборгованості і було зобов'язано Білоцерківський воєнторг повернути борги, 100% повернуті, повернути дітям за харчування. Ця проблема була закрита. І якраз, знову ж таки, я хочу сказати, що я опікуюся цією проблемою, опікуюся і будемо опікуватися. І все зробимо для того, щоб була створена нормальна матеріально-технічна база. Ну, беремо Коростень. На протязі 10-15 років приїжджає, виграла тендер зовсім з Києва інша фірма і буде кормити дітей. Будівлі, Микола люди. Павлович. Тому це питання на сьогоднішній день, воно більш-менш вирішено, і я його десь тримаю на контролі. Але все ж таки, поки існує таке законодавство, такі, скажімо так, нові випадки не виключення. Правда ж? Я хочу сказати нашим телеглядачам, директорам шкіл, тим, хто займається харчуванням, якщо є проблема, звертайтесь до Миколи Миколаївича Рученка. Я завжди готовий піти на зустріч і допомогти вирішити проблеми, які вони ще дійсно сьогодні є. Микола Миколаївич, ми знаємо, що ви протягом роботи Верховної Ради другого скликання, так, були секретарем Чорнобильського комітету, так? Правильно сказала. Значить, і ви і сьогодні берете активну участь, і брали активну участь у створенні проєкту загальнодержавної цільової соціальної програми подолання наслідків Чорнобильської катастрофи. Вона вже мала бути прийнята, але чогось не чутно про те, що її прийняли, і все ж таки конкретні пункти її не вималювалися. Ну, хочу сказати, що я десятки разів був у Чорнобилі, коли закривали 4-й реактор, і коли саркофаг будувався. І постійно їжджу туди, щоб собі якось нагадувало постійно цей Чорнобиль, нагадував, що Микола Миколаївич, не забувайтеся, є така проблема, працюйте над нею. І те, що сьогодні комплексна програма розроблюється, і добре, що вона вже не була прийнята, бо вона могла прийняти з кондачка. Ще сьогодні допрацьовуються пропозиції областей, чорнобильських комітетів, руху чорнобильського, вносяться пропозиції, ну і вони ще сьогодні доробляються. І я переконаний, що вони якраз попадуть під прийняття бюджету, уже і буде прийнята програма, а потім вже буде прийняти бюджет, який, я переконаний, ну хоча б на 90% забезпечить вимоги, законні вимоги наших чорнобильців, інвалідів, тих, хто рятував весь світ від цього
Не всі сьогодні ще ми можемо усвідомити, бо цей мирний атом його ж не побачиш і не візьмеш на ощуп. Але якраз завдяки чорнобильцям, які, не жаліючи ні здоров'я, нічого, врятували не тільки Україну, а врятували весь світ. Адже де Аляска, де Америка, і туди було донесено наш мирний атом. І якщо чесно говоря, то перші ж зарубіжні країни почали трубити про те, що ж у вас там в Україні трапилося. А ми ще хотіли приховати, ви знаєте, і паради проводили, і все інше. Ну так тоді було налаштовано. Добре, що сьогодні у нас є демократія, добре, що сьогодні журналісти можуть все донести і розповісти. Користуючись нагодою, хочу вас питати. По програмі, до речі, скажіть, на вашу думку, чим вона буде відрізнятися від попередньої програми, її головні ось засади? Ну, перш за все, що зроблена повністю ревізія в областях чорнобильців. Це перше. Друге, наведено лад. Ну, не буду гріха таїти, дуже багато наших так званих урядовців на той час отримували пенсію чорнобильців 40-50 тисяч. Ну це справедливо? Несправедливо. І тут все приведено у відповідність, що пенсії повинні відповідати, як на сьогоднішній день, сама мінімальна пенсія, це вже 8 з копійками, тому що як росте мінімальна заробітна плата, то вже і піднімається пенсія. Тобто ми врегулювали і навели порядок у пенсіях. Ми навели порядок з тими людьми, хто незаконно отримував пенсію. Тут я хочу зауважити такий момент. Все ж таки, коли визначали так, підтверджували статус ліквідатора, багатьом ліквідаторам довелося шукати довідки у підтвердження того, що вони дійсно брали участь у ліквідації. А ці довідки зараз не можна знайти, бо вже організації тих не існує, які їх направляли. Для цього потрібно два свідки, суд, і це питання вирішується. Добре, що ще в нас є і свідки, і це питання вирішується, і буде вирішуватися. Але той, хто незаконно отримав, сьогодні заведені кримінальні справи, сьогодні розбирається. А той, хто дійсно сьогодні хоче довести, то це видно, що людина дійсно там була. І якщо десь якісь проблеми, кого-то є із чорнобильців у цьому напрямку, я працюю в комітеті з питань правосуддя, я готов допомогти, як скласти заяву, піти до суду, допомогти вирішити ті чи інші питання. Але це одиниці у порівнянні з тим, що було. Тому сьогодні наводиться лад у цьому, і я переконаний, що якраз ті питання, які розглядалися на чорнобильських слуханнях у Верховній Раді, вони закладені в основу, концепцію цього документа, і я переконаний, що багато депутатів буде ж і слухати у наступному році, що зроблено. Тому ми сьогодні стараємося все зробити. Те, що було прийнято, та концепція, щоб вона лягла в основу, і люди її були задоволені. Я більше, ніж переконаний в цьому. Скажіть, чи є в цій програмі пункт про залучення інвестицій до постраждалих районів? От це позиція сьогодні обласної влади. Я хочу сказати, що ще у 2000 році були спеціальні зони інвестицій у Житомирській області. Були. Потім уряд чого-то порахував, що вони не потрібні, і вони закрили. Ці інвестиції надходили, тому що ну, ми розуміємо, якщо хтось хоче щось будувати, щось виробляти, він перше поїде у чисту зону. Там були преференції. І от зараз теж розглядається питання, щоб територіям постраждалих внаслідок аварії на ЧАЕС дати преференції у питаннях там будівництва заводів. Ну, перш за все, щоб не шкодило навкіллю. Це перше питання, щоб не шкодило людям. Тому зараз відпрацьовується законопроєкт, яким буде повернуто можливість інвестувати ці території, уражені внаслідок Чорнобильської катастрофи. От сьогодні візьмемо наш Народицький район. Ще 15 років назад він виглядів, як будто би вже його нема на карті. Сьогодні вкладаються інвестиції. До речі, прийнято законопроєкт, внесений нашою фракцією, що із дозволу спеціального органу у Кабінеті міністрів можна на територіях 3-4 зони проводити будівництво. Там, де хто хотів приподнести, що все буде будуватися там оздоровниці і тому подібне. Ні. Сьогодні вирощують ріпак. А чого його сьогодні ми відправляємо за кордон? А чого його не зробити у народичах переробляти? Це ж робочі місця, бюджет і тому подібне. Тому хочу сказати,
Хоча запізно, але вже деякі кроки зроблені. Ми вже доходимо до цього, тому що треба цим територіям давати можливе життя. А вже у чорнобильські села повертаються ті люди, які виїхали, повертаються їхні діти, правнуки повертаються, їх тягне коріння додому. Тому якщо сьогодні нормально організувати, так як це було у Харасіма Нагасакі, обстеження людей, харчування дітей, людей, лікування, сьогодні статистика про це говорить, що там люди проживають більше, ніж в самій Японії. Тому нам всім треба робити все для того, щоб виконувалося законодавство, вносити зміни для того, щоб наші люди не відчували себе ошуканими, що держава за їх забулася. Микола Миколайовичу, ви з Житомирщини нікуди не виїжджали і, мабуть, не будете виїжджати, тому про нас не забудетесь. Дякую вам за роботу, за те, що завітали до нас у студію. Шановні глядачі, нагадую, що в програмі «Чорнобильський вектор» сьогодні був народний депутат України Микола Миколайович Рученко. Зустрінемось. Зустрінемося. До побачення.